є договір типовий, де чітко вказане, що за розрахункову одиницю розподіленого та спожитого природного газу береться один кубічний метр природного газу, приведений до стандартних умов, визначених в Кодексі газорозподільних систем. Отже, за що на нас було накладено штраф, і як регулятор на свої ж законодавчі акти, посилаючись, накладає штраф і підписує ці нормативні акти, потім сам їх не виконує, для нас, в принципі, це абсолютно незрозуміло, і рішення регулятора є абсолютно просто заполітизованим.